Віра Сліпенчук, дамські пальчики, турецька кофта і хрещення. Рівно 30 років тому це було два спогади пов'язані один з одним. Є таке місто в Полтавській області Кременчук. 60 кілометрів від мого рідного села Мейшурин Ріг. Я працювала в трьох школах, жила з батьками. Але вихідні проводила з моїм теперішнім чоловіком Миколою. Тоді ми ще не були одружені, в обох були свої долі, обом було за 30 років. Він працював пожежником в іншому районі, велосипедом до мене приїздив. Тоді в нас усе було попереду, і син Іван, і мирне життя, і другий син, якому не судилося жити. Була осінь. Ми їздили у Кременчук автобусом. Там було так гарно, місто чудове, чисте, красиве, тихо. Ми просто бродили, узявшись за руки осінніми вулицями, милувались красою осені і ой, які були щасливі. І от забрели ми в якийсь парк відпочинку. Там бігали діти, світило сонце, усе було якесь прозоре, невагоме осіннє гарне, і раптом побачили дідуся, який продавав виноград сорту дамські пальчики. І мій ми, Микола купив величезне хроно кілограмове. Ми сіли на лавочку і зі сміхом почали їсти той дарунок осені. Я тобі купив їж. Сказав мій коханий, та я ж лусну, даваю, двох. Ягоди були зелені, прозорі, продовгуваті, солодкі з кислинкою, тоненькі, довгенькі, точно як мої пальчики. Щастю, не було меж. Більше я ніколи не їла такого винограду, бо він був особливий. Удвох з'їли всю китицю, а потім побрали далі. На одній із вулиць побачили, що на розкладках продають одяг. І Микола мій помітив якусь гарну річ, що високо висіла. Ану, дістаньте мені оту річ. Продавець зі сміхом дістав спеціальним рогачиком чудову турецьку кофту із блискучими гудзиками. А Микола мій, у мене дружина педагог. Дякую. А продавець каже: Будьте щасливі! І я мала таку прекрасну кофту. Досить дорого, от таке було щастя, просте, але таке світле-світле. А коли я вийшла на роботу, всі вчителі та діти були в захваті від моєї обновки, бо в мене була до неї красива спідниця Гофре. Світлий, щасливий спогад молодих років, як маленький шматочок золотника в душі, як світлий кришталик. І другий спогад знову в тому самому місці. Волею долі я була не хрещена, а мала вже 33 роки. Мати моя відповідальним партійним працівником була секретарем сільради. Дідусь теж був комуністом, тож дитину не можна було хрестити. І от мій Микола попросив дозволу моїх батьків. Я хочу охрестити віру. Ми скоро одружимось, нам жити разом. Батьки дозволили. І от приїхали ми в церкву на околиці Кременчука. День був погожий, осінній, але не дуже теплий. Я в тій же турецькій кофті з макіяжем та накрученою зачіскою. Поняття, не маючи, як мене будуть хрестити, зайшли в церкву. Батюшка вбив на повал. О Боже, який батюшка, мамо рідна, я уніміла, підова метри з ростом, розкішне чорне волосся по пояс, шалено красива чорна борода і палаючи чорні блискучі очі, молодий десь мого віку. Ніколи не забуду його. Дитину якусь спочатку похрестили, а потім цей батюшка, як ухопив мене за ті кучері і головою тричі втокмачив у тазик із холодною водою. Вмерти можна. Могутній бас летів аж під купол церкви, крещається раба Божа Вера. Тричі. Перед тим він спитав у Миколи, хто він мені. А той каже з переляку, чи що, що він мій кум? Який кум? Кому приїхав хрестить, потекла мені вода під ту турецьку нову кофту і кругом аж на підлогу. Потік мій макіяж, змилися мої кучері вся мокра. Уявляєте, туш, яка потекла, і без кучерів. Проте вийшла я з церкви вже хрещена із хрестиком на шиї. А потім медві години сушили мене на сонечку на дворі». І це було незабутнє. Я від того шоку та сміху ледь не померла. Часто згадує тепер мій чоловік, так люто він тебе в той тазик вмочав, хіба таке забудеш? І сміємося з того й досі. Це були неспокійні 90 ті роки, і от ми вже разом 30 щасливих років. Усе було і турбота, і горе, і радощі та смутки, і випускний сина, і втрата другого сина, але ми й досі разом. Обоє пенсіонери, однак мій чоловік Микола ще й досі працює пожежником, уже майже 38 років. На пенсії, проте працює. Скільки він урятував дітей, дорослих людей та їхнього майна і жителів від вогню, 6 грудня йому виповнилося 65 років. Наші руки ще й досі разом, як і тоді, в тому сонячному місці, де ми були, такі незабутньо щасливі. А коли я почула, що бомблять Кременчук. Жаль стиснув душу покотилися сльози, душа здригнулась, місто, де я була з коханим, де нам було так сонячно, і оті тихі вулиці, і ота Лавочка, і Кременчуцький міст через Дніпро усе таке дороге серцю, тими спогадами, незабутні моменти нашого щастя. Спасибі тобі, сонячне місто, за ті чудові миті життя.